Сьогодні російські окупанти віроломно обстріляли 10 українських міст, зруйнувавши 18 об'єктів, більшість з яких енергетичні. Про це повідомив прем'єр-міністр Денис Шмигаль. Російські терористи вкотре масовано атакували Україну. Їхня ціль – не військові об'єкти, а цивільна критична інфраструктура. Однією з перших від ракетної атаки постраждала столиця. Ворог пошкодив енергооб'єкт в області, який підживлював понад 350 тисяч квартир киян. Внаслідок обстрілів 80% Києва залишилися без водопостачання. Я можу сказати, що з добрих новин, що всі ракети, які летіли на Київ, були збиті. Виключно вибухи відбувались в передмісті Києва, де знаходиться близько до Києва. Частина столиці знеструмлена, тому що були об'єкти критичної інфраструктури, також від яких жилося і місто Київ. Від ракетних ударів постраждала і Харківщина. Голова обласної військової адміністрації Олег Синігубов повідомив, що область обстріляли ракетами комплексу С-300, які запустили із Білгорода. Два прильоти припали і по самому Харкову. Метро у місті зупинилось, а влада попереджає про можливі перебої зі світлом. Зараз ми аналізуємо ті пошкодження, які ми маємо, для того, щоб оперативно відновити електропостачання та електромережі. Від сьогодні у нас розпочалися планові відключення. Впродовж ранку рашисти завдали ударів по Дніпровській ГЕС у Запоріжжі, Кременчуцькій ГЕС у Світловодську та Дністровській ГЕС. Атака рашистів не обійшла Запоріжжя. Окупанти обстріляли місто та область із дронів та літаків. Голова Запорізької ОВА Олександр Старух в ефірі національного телемарафону повідомив, що обстріли розпочалися ще вночі. Втім, погасити всі пожежі вдалося швидко, і зараз енергетики області працюють над відновленням електропостачання. Сьогодні захід був такий досить масований, також по об'єктам критичної інфраструктури. Досить складна ситуація в місті виникла по всіх об'єктах. Ми розуміємо, що від електрики заживлюється і водопостачання, і каналізація, і зв'язок, і таке інше. В принципі, такий краш-тест, м'ягенько скажемо, витримали, але деякі побачили прогалини. Вперше атаки по критичній інфраструктурі зазнала Чернівецька область. Також було влучання в об'єкт критичної інфраструктури на Черкащині. Частину області було знеструмлено. ППО збила ворожу ракету над Вінниччиною, але вона впала на цивільні об'єкти. Аналогічна ситуація і на Хмельниччині. Ракету рашистів також вдалося збити над Львівщиною. У Кривому Розі під час ранкового ракетного обстрілу одна крилата ракета влучила у підприємство. Три повітряні цілі ППО збили і на Волині. Ракети були випущені з боку Білорусі. Загалом за сьогодні повітряні сили знищили майже півсотні російських ракет. Рекордну кількість від початку вторгнення. Вважаю, що і командувач повітряних сил, і вище військове керівництво держави надзвичайно високо оцінили саме сьогоднішню бойову роботу усіх сил, усієї протиповітряної оборони, і повітряних сил, і сухопутних військ. Внаслідок масованого обстрілу більшість областей України матимуть перебої з електроенергією. Так буде, зокрема, і на Рівненщині. Як повідомив голова Рівненської ОВА Віталій Коваль, екстрені відключення в області вводяться від сьогодні. Важливо, через масовані обстріли критичної інфраструктури вводяться екстрені відключення електроенергії. Російські терористи вчергове нанесли масований удар по об'єктах енергосистеми низки областей України. Частину ракет вдалося збити ППО, частина ж влучила в ціль. Служби працюють над ліквідацією наслідків. Загалом влада закликає українців не панікувати. В усіх областях енергетики працюють над відновленням електроенергії та водопостачання. До енергоресурсів закликають ставитися ощадливо. Дар'я Борисович, телеканал ITV.